Паркувальник Андрій Савка каже, що самого ДТП не бачив, але бачив, як велосипедист вже лежав на асфальті, а також чув розмову очевидців. Так я зрозумів, він їхав від сторони базару сюди, і тут стояв автомобіль зі стрілою. Як я чув, він був на підпитку, велосипедист, і не замітив стрілу і вдарився об неї головою в правий бік і впав лівим ще боком на землю, розбив собі лівий бік голови. Швидка проїхала, не знаю, хвилин через 5. Швидка доволі близько проїхала. Виконуючи обов'язки завідуючого відділення невідкладної допомоги обласної лікарні, говорить, що стан потерпілого середньої важкості. О 10:30 годині машиною швидкої допомоги доставлений чоловік. Після огляду спеціалістів і проведених обстежень пацієнт госпіталізований в нейрохірургічне відділення для проведення оперативного втручання. Стан пацієнта середньої важкості на момент госпіталізації. Закрита черепно-мозкова травма, множинні травми голови. Речниця патрульної поліції області Христина Мригліт по телефону розповіла нам, що причиною зіткнення було сп'яніння велосипедиста. Велосипедист 71-го року народження, рухаючись по вулиці, самовільно наїхав на припаркований транспортний засіб. Велосипедист отримав травму, внаслідок чого його забрала швидка медична допомога. Попередньо в нього пошкодження голови, а також щелепи. За попередньою інформацією, в нього були ознаки сильного алкогольного сп'яніння, що, напевно, є причиною того, що він здійснив зіткнення з припаркованим транспортним засобом. Транспортний засіб стояв на тротуарі, але в нього була включена аварійна сигналізація, а також стояли конуси, і тому стан сп'яніння, напевно, був причиною якраз самого зіткнення. За словами Христини Мригліт, з боку водія автокрану ніяких порушень правил дорожнього руху не було. Олександр Букатюк, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».